Зміни вони повинні бути як і кількісними, так і якісними. Якщо ми збільшуємо знову на певну кількість армію, то її потрібно забезпечити. Питання полягає в тому, що чи передбачені кошти на забезпечення, чи знову ж це все ляже на руки волонтерів. Наскільки ці зміни вони не будуть вибуховими в суспільстві? Чесно скажу, отлично отношусь. Как бы сказать, слава богу, что все-таки решили это сделать. Опять же, через 36 месяцев целая куча людей смогут, опять же, будет хотя бы дан такой шанс вернуться обратно. Беря опыт израильской армии, то есть ни к чему это, в принципе, плохому не приводило, а только лишь к повышению сознания граждан. Ну, хай они, по-перше, войну назовут войною. І мобілізують депутатів, щоб вони пішли воювати, а не простий народ, який і так потерпає від війни, а вони тільки жирують. Пики ростуть, от таке. Якби у нас держава приділяла уваги до армії, давала озброєння і оснащувала її, я певен, ну, люди самі йшли б. Жінки нам тут потрібні. Ну, а як хто буде піднімати бойовий дух? Жінки потрібні тут, а ніяк не на війні. Це 100%. Я вважаю, що це все індивідуально. Я думаю, що треба заставляти чоловіків всіх являтися, тому що чоловіки теж потрібні і тут, і там. І краще брати тих, хто дійсно цього хоче душою, серцем, тому що там вони більше допоможуть, ніж ті, яких заставлять це зробити. Якщо так посудити, то вони доволі багато прав відбирають у чоловіка. Ну, то есть отмена на права, ну, с этим еще можно жить, но, например, люди, которые ведут свой бизнес, и они по факту не могут это иметь, потому что они военно обязаны, они не появились в этом. Ну, я этого не понимаю, это звучит как-то не так, как должно быть. У меня человек мобилизованный уже с початку войны, у меня мама мобилизована, у меня мама офицер, и тому, знаете, это дуже таке спорне питання. Я бы... По-перше, я би мобілізувала офіцерів запасу, всіх, хто в запасі, тому що у нас дуже багато офіцерів, які повинні були, ну, бути мобілізованими. Якщо б всі мали таку військову підготовку, то можна було б, в військову підготовку входить не тільки от постріляти там з пістолета, з автомата, але ще й медична підготовка. Тому я вважаю, що кожен громадянин України має бути медично підкований. Якщо чесно, ставлюся з трішки скептизмом, але розумію, через що це, ну, через що такі закони, через що такі пропозиції. Сумніви в більшості викликає те, що немало цього конекту з народом.